17 жовтня у Бердичівському міськрайонному суді продовжили розгляд справи голови Швайківської ОТГ Габріела Мокрчана, якого звинувачують у публічній підтримці дій Росії. Воно вже тягнеться третій місяць. Чому вас звинувачують? Звинувачують, що колаборантство. Абсурд. Смішно. Такого не було взагалі. На попередньому засіданні наприкінці вересня слухали свідків обвинувачення, сьогодні ж – свідків захисту. За версією сторони, що звинувачує, Габріел Мокрчан закликав членів добровольчого формування не чинити опір загарбникам. Свідки захисту такої розмови не чули. Ми говоримо про те, що він закликав не чинити спротиву і дати російським військам пройти на Київ, не зрозуміло яким боком. От за це розмову ви не чули від нього, але чи вони обурювались? Ну от вони, почувши таке, от вони вам не висказували, що такого не було? Ще на початку засідання суддя дав відповідь на клопотання від представника громадської організації про відсторонення обвинуваченого від посади голови ОТГ. Подібне, каже суддя, можуть подати прокурор чи слідчий. Однак є ще один момент, що КПК України відсторонені від посади можливо виключно у випадках, коли вчинено злочин. Мокрчан обвинувачується у вчиненні кримінального проступку, а тому чинний КПК не дає можливості відсторонювати посад осіб, які вчинили проступки. Сьогодні суд заслухав 7 із 8 заявлених свідків сторони захисту. Наступне засідання призначено на 8 листопада. Що абсолютно ніяких доказів немає, взагалі ніяких доказів немає. Это собрались 4 человека, сказали, что вот тот человек вот сказал вот так, и все. Значит, ты виноват. Я не то, что уважаю, я знаю об этом, что это чисто политическое звиновачение, чисто политическое звиновачение в мою сторону и чисто политическое... Вы знаете, мету я скажу после того, как оно все закончится. После всего этого. Я думаю, что скоро оно уже завершится. Я думаю, что я тогда и назову, кто за этим всем стоит, за что оно было сделано и для чего это все было сделано. Наступного разу в суді мають заслухати іще одного свідка і перейти до досліджень письмових доказів у справі. Олена Лук'янюк, Дмитро Пінківський, ТРК «Вік».